За останню добу в області виявили 316 нових випадків захворюваності на ковід. З них тільки у Дніпрі – 238. Нещодавно Дніпропетровська область перейшла до помаранчевої зони у зв'язку зі збільшенням хворих на коронавірус. Минулого місяця кількість хворих зросла. Про це повідомив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Ви бачите загальну кількість випадків на коронавірус в Дніпропетровській області. На сьогодні 7688. І ви бачите, що було на 1 вересня, ось цифра, 2349. Тобто за місяць ми виросли з вами в 3 рази на кількість активних випадків на COVID-19. Також почастішили летальні випадки через коронавірусну хворобу. На що звертає увагу голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Летальність, а ми бачимо, знов-таки, я не показую тут цифри, але летальність за останній місяць знов-таки б'є рекорди. Тобто багато людей помирає, на жаль. Більше ніж 50 людей за місяць померло. За підтримки Департаменту охорони здоров'я та Асоціації медичних сестер у рамках місячника «Медики Дніпропетровщини за здоровий спосіб життя», студенти медичного університету провели флешмоб, де вони наглядно показали, як саме потрібно дотримуватися карантинних вимог. Ми хочемо показати, як правильно вправляти руки. Правила дезінфекції – способи. У нас є 6 способів, так сказати, миття рук. Багато хто нехтує правилами власної безпеки, через що зростає кількість інфікованих та летальних випадків. За статистикою, в Україні тільки близько 20% мешканців дотримуються маскового режиму в громадських місцях. Сьогодні ми провели такий флешмоб, дякую студентам медичної академії і інших університетів, щоб долучити і молодь, і показати приклад дорослим, що треба носити маски, що треба мити руки і залишатися на дистанції. Найбільш вразливими під час пандемії є лікарі, які постійно знаходяться в епіцентрі хвороби. Один медик Дніпропетровської області на сьогодні перебуває в край тяжкому стані. Двоє вже померли. Це, в принципі, виклик від кожного медика і нагадування і звертання до кожного громадянина нашої області, те, що жодна мережа медична не витримає в тій ситуації, коли йде дуже різке зростання і поширення от цієї дуже небезпечної хвороби. А треба починати з себе, починати з карантинних засобів. Анна Радківська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.